кава, чай, десерти та фастфуд. Таке меню сьогодні пропонують в кав'ярні, яку відкрив підприємець із Сєвєродонецька Валерій Воротінцев. Обладнання, на якому працюють та обслуговують клієнтів – це все, що підприємець встиг вивезти зі своїх 5 кав'ярень з-під російських обстрілів та облаштувати вже тут, у Хмельницькому. До речі, ці стакани, які в нас були в Сєвєродонецьку, збіг долі, да, ми замовляли у Хмельницькому. І тому ми сюди, коли переїхали, зі мною зв'язався менеджер виробник цих стаканів і каже: «Я бачу, що ви шукаєте місце. Мої клієнти продають кав'ярню, вони закриваються, можу запропонувати вам з ними познайомитись». На облаштування, каже підприємець, пішло 2 тижні. Кафе працює вже місяць та має постійних клієнтів. Хмельничанка Марина розповідає, приходить за кавою щодня, проте спочатку не знала, що його релокували зі сходу. У мене так просто чисто, знаєте, склалося, що я тут поруч, і моє життя і моя робота поруч тут, тому в мене просто іншого виходу немає, і сюди я найчастіше приходжу. Дівчата, що працюють в кав'ярні, Іванна та Каріна – хмельничанки. Обидві розповідають, коли шукали роботу, не знали, що власник переїхав з Луганщини. Спочатку навіть не знала, чесно. Коли прийшла просто на співбесіду, там, ну, кав'ярні, шукала роботу, а коли вже дізналася більше історію, так затягнула, скажімо, туди, більш так прониклися цим. Доволі затишне таке приємне місце, своєю історією, своєю навіть культурою привезеною. Коли я прийшла на співбесіду, я також спочатку не знала, що це кав'ярня Сєвєродонецька, потім я знайшла їхній інстаграм, вже більш також вглибилася і було цікаво подивитися. Коли я прийшла тільки на роботу на кав'ярню, я зрозуміла, от тут є рівень. Сам Валерій Воротінцев каже, поки звикає до нового міста та в майбутньому планує відкривати мережу кав'ярень в Хмельницькому. Про долю тих 5, що залишились в Сєвєродонецьку, говорить так. Деякі кав'ярні згоріли, деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені. Все розкрадено, все розмародьорили. Дуже тяжко мені за це казати. Підприємець каже, коли повернеться до звільненого Сєвєродонецька, кав'ярні з мережі у Хмельницькому залишаться. І це буде для нього вже гарною історією. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.